Далі ми раді вітати в нашому ефірі Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Пане Олексію, вітаємо. Вітаю. Пане Олексію, те, що зараз відбувається в Лаврі, як думаєте, як найближчим часом розвиватиметься ситуація, тому що українська позиція досить м'яка, ми бачимо, діяти за рахунок тільки законодавчих норм, але ми бачимо, що є певний спротив. Ну, по-перше, я хочу сказати, це не зовсім спротив. Ми чітко свідомі того, що є план, який розробляється в Москві, і він там розроблений, відносно того, щоб створити картинку для ТВ, для російського, щоб показати, що ми, як влада, чинимо фізичний тиск на тих представників духовенства, які там на сьогоднішній день ще поки що лишаються. Я неодноразово наголошував, що ми цього робити не будемо. Ніхто їх звідти фізично за ноги, за руки, за бороди таскати не буде. Це є не наша тактика. Спокійно рішення країни буде виконано. Державний заповідник буде повністю в руках країни. Потім ми будемо вирішувати, що там буде відбуватися. Ще раз наголошую, рішення, які прийнято в нашій державі, будуть виконуватися всім незалежно, яка у вас професія, чим ви займаєтесь, куди ви ходите. Рішення обов'язково будуть виконані. Всі провокації, які на сьогоднішній день готують Російська Федерація і втілюють через всіх людей, свідомо вони це роблять чи не свідомо, вони у нас не спрацюють. Пане Олексію, між тим ви заявляли раніше, що ніхто виганяти з Лаври нікого не буде, вони самі тихесенько звідси підуть. Але тихесенько, зважаючи на те, що закликають вони шанувальників, щоб не пускали комісію їм допомагати, чи самі приходять віряни їм допомагати, тобто тихесенько не виходить. І день нинішній, напевне, теж не буде тихесеньким, ми так припускаємо. Дивіться, ще раз наголошую, ви пропонуєте, щоб держава застосувала сили? Ні, я ще раз наголошую, що такого не буде. Ніхто нас на провокації не спровокує. Ми розуміємо, що відбувається. І той з рижою бородою, який вчора кидався на журналістів, ламав камери тощо, це ж все серії. Ми розуміємо план Російської Федерації, ми розуміємо дії 5-го і 1-го управління ФСБ, які на сьогоднішній день опікуються цими питаннями. Ще раз наголошую. Все буде виконано. По законам Лавра буде очищена від тих людей, які там на сьогоднішній день знаходяться поки що тимчасово. Дивіться, все, що відбувається, воно знаходиться під контролем. Ми розуміємо, ще раз наголошую, все, що там є. І розуміємо план Росії по цьому питанню. Це російський проєкт. І коли ми на цьому наголошували, сьогодні воно вже вуха Росії вже вилізли назовні, тому що заяви, які лунають з Москви, російських попів, Захарова тощо, вони свідчать про те, що це є єдине спільне ціле. Якщо хтось десь заблукався, треба з цього лісу вже рано чи пізно виходити. Так, звісно. І ми бачимо, що комісія, яка там почала працювати, вона вже частину об'єктів обстежила. Звісно, чинять спротив певні люди. Але ми сподіваємося, що найближчим часом все це буде в мирний і цивілізований законний спосіб відбуватися. Пане Олексію, нещодавно ви інформаційний простір сколихнули своїми певними заявами з приводу того, що безпілотники великої дальності будуть працювати найближчим часом. Скажіть, будь ласка, ви ж неспроста це опублікували. Чи можете ви розкрити більше деталей? Я не знаю, з якого ви взяли такий висновок. Який? В 87-му році, відомий всім факт. Я просто нагадав людям. Тому що те, що стосується Росії, те, що стосується їх протиповітряної оборони хваленої, які вони на сьогоднішній день вже на дерево чіпляють та в Москві ставлять на дахи, воно все не працює і працювати не буде, як багато інших речей, які не працюють сьогодні на Росії. Факт того, що вона в них там вся дирява, факт того, що ще в 87-му році цей Рус туди сів на Червону площу, він всім відомий. Я просто всім нагадав ті історичні події, які відбувалися. З яких, до речі, починалася ситуація, пов'язана з тим, що СРСР в тому вигляді, в якому він є, він вже був недієздатний по багатьох питаннях, в тому числі в питаннях військової сфери, оборони країни, яка на той час називалася. Пане Данілов, я не знаю... Те, що стосується наших
Я перепрошую, я просто не знаю, який висновок ви зробили з мого запитання, але ви ж написали «Український рій імені Матіаса Руста. Десятки моделей, тисячі дронів». Ну, тобто, так, мова... Дивіться, це відомий проєкт. Приймається Михайло Федоров. Це публічна ситуація. Це ж не якесь закрите там річ. Да, ми на сьогоднішній день забезпечуємо наших військових дронами. По максимальній можливості. Ми займаємося цим питанням. Програму курує безпосередньо президент. На ставки Верховного командувача ми про це вже неодноразово говорили. Приймаються рішення, виконуються завдання. Все це рухається. Це декому, може, бажається, щоб цього не відбувалося на території нашої України, України-сусіда. А ми рухаємося. Рухаємося до перемоги. Що ще відбувається, як ми рухаємося до перемоги, з того, що ви можете зараз озвучити? Тому що дрони сколихнули спільноту, всі зраділи про 3000 кілометрів, але ми розробляємо зараз різне озброєння. З того, що можемо озвучити, щоб тримати бойовий дух нації. Нагадайте, пане Олексію, будь ласка. Давайте в такий спосіб. Ми те, що мали з вами на 24 лютого, дуже добре пам'ятаємо. Да? У нас було 4 чарівних слова. «In love», «Джавелін», «Стінгер» і «Байрактар». Партизанська зброя. Да, наш лексикон сьогодні поповняється майже кожного дня додатковими назвами, додатковими термінами. І все це відправляється на фронт. І повірте, буде ворогу така спека, що він навіть собі уявити не може. Я не можу зараз наголошувати все те, що відбувається на сьогоднішній день в кабінеті у президента. Хоч єдине, що можу сказати, що вчора було крайнє засідання, коли в присутності всіх наших генералів, людей з Міністерства закордонних справ, людей, які мають безпосереднє відношення до всіх цих процесів, президент проводив нараду. До речі, президент кожного дня проводить ці зустрічі, кожного дня проводить ці наради, кожного дня тримає руку на контролі для того, щоб було забезпечення нашої армії відповідними засобами ураження нашого ворога. Це те, що я вам можу сказати. Це щоденна робота, включно суботу, неділю. Пане Данілов, також росіяни почали говорити про те, що вони нібито збили українські ракети з ОТРК «Грім-2», ще відомий як «Сапсан». Це тривала розробка України. Ми її бачили на Хрещатику під час параду. Я розумію, що ви не можете розповідати деталі, але як ви, я не люблю таке формулювання, але в даному випадку іншого немає. Як ви можете прокоментувати такі заяви росіян? Ну, бачите, якщо росіяни кажуть, що вони там чимось займаються, мабуть, щось там відбувається у них. Я не знаю, хто їх туди відправляє, грім, інші речі, але повірте, того грому там буде стільки, що вони не будуть знати, куди від нього діватися. І те, що вони робили рік, який минув на території нашої країни, воно все повернеться. Воно все їм повернеться обов'язково, і вони будуть страждати від того, що вони затіяли 24 лютого 22 року, розпочавши оцю активну фазу своїх дій. Хоча вони розпочали її ще 300 років вже з гаком. Ну, я, якщо дозволите, я поясню нашим глядачам, не всі можуть пам'ятати, що «Грім-2» – це розробка, яка експортна версія, запускає ракети дальністю 280 кілометрів, а для Збройних сил України планувалося, що дальністю 500 кілометрів, і конструкторське бюро українське розробляли і хороші ракети, які могли йти і по балістичній траєкторії, уникаючи якраз змоги бути збитими ворожим ППО. Тому, ну, гаразд, як ви сказали, раз заявляють, значить, щось там в них відбувається. Будемо спостерігати за цим. Пане Олексію, про наш з вами Луганськ хотіла вас запитати. Про ті території, які буде які звільнятимуть Збройні Сили України. Періодично виринає в суспільстві питання, ведуться дискусії на тему, а як ми будемо міняти населення тих територій. І вже знайшлася частина експертів, які мислять, що під сильну країну, яка доведе силою приналежність своїх територій до неї, потім всі, хто мав якісь російські світоглядні настрої, вони просто будуть шанувати цю країну, і з ними, власне, нічого не треба робити. З 2014 року ми ведемо цю дискусію. На зараз помінялося ваше ставлення до мешканців окупованих територій, зокрема Луганщини? Хоча, звісно, напевно, так немає потреби розділяти окуповані території Херсонської області, Донецької, Луганської. Між тим, Луганщина вам близька.
Моя позиція, вона незмінна, вона є державницькою. Як тільки наші прикордонники стануть на кордон Донецької, Луганської області, от там почнуть діяти закони і конституція нашої країни. Всі громадяни, які бажають виконати нашу конституцію, наші закони, вони можуть лишитися на території нашої країни. Відносно кожного громадянина ми будемо розуміти, що там відбувалося. Якщо він приймав участь в збройних військових формуваннях, вбивав при цьому наших військових, він обов'язково понесе за це покарання. Якщо людина не займалася цими речами, вона може спокійно собі жити. От. Але ще раз, знову ж, по законам нашої країни. От. І ми на сьогоднішній день доволі толерантно відносимося до людей, про які ви на сьогоднішній день кажете відносно Лаври, тому що ми свідомі, що це був спецпроект, і зараз його ведуть ФСБ Російської Федерації. А те, що стосується на той території, там буде набагато все спокійніше. От. Ми просто інколи демонізуємо те населення, яке там є. Їх заганяли свого часу, починаючи фактично з 98-го року. От, їх ставили в певні рамки, в певні умови. Тому що це ж довготривалий проєкт Російської Федерації. Вони туди зайшли ще з 98-го, з 2000-х років. От, і вони там перебували, мається на увазі російський вплив. Тому і маємо таку ситуацію. Тому сьогодні ми маємо робити все від нас залежно, щоб те, що стосується Росії, тут і духу їхнього, як то кажуть, скажімо так, не було в жодному куточку нашої країни. Пане Олексію, але під час українського контрнаступу, чи допускаєте ви, що такі настрої, ну, проросійські серед населення окупованих територій може заважати? Ну, тобто, що це будуть люди, які, ну, фактично будуть інформувати ворога про переміщення українських сил? Дивіться, той спосіб, як ми будемо робити наступ, це справа наших військових, і чи будуть вони встигати взагалі комусь про щось говорити, давайте це питання окремо будемо з вами розглядати. А те, що стосується ще раз, якщо хтось вважає, що він буде приймати участь в допомозі ворога і за це не буде нести відповідальність, так я можу вам сказати, на прикладі звільнених наших міст, вони на сьогоднішній день вже чітко розуміють, що ті, хто перейшов на бік ворога, вони обов'язково будуть нести відповідальність. Чи це буде 111, чи це буде якась інша стаття нашого кодексу, але повірте, всі будуть нести відповідальність. І вони на сьогоднішній день це вже розуміють. Більш того, я можу сказати, що ми слідкуємо за чергами, які сьогодні вже йдуть з Донецької та Луганської області, цивільного населення, так званого, той, який є безпосередньо учасником усіх процесів, про які ви кажете, вони на сьогоднішній день вже в чергах там стояти на Гуково і на інших переходах для того, щоб тікти вже з тої території. Процес запущено, він вже рухається. Зрозуміло. Цікаво. Хотіла вас запитати, як стежити за чергами, але не буду ставити це питання. А цікаво, чи є певна міграція? Да. За чергами дуже просто. Послухайте, якщо ви вважаєте, що у нас там нема своїх очей, то ви глибоко помиляєтесь. Ми розуміємо, що там відбувається. Ми якраз не вважаємо, але я зупинила себе, да, пане Олексію, в деталі. Публічно не кажемо. І не маєте про це говорити. Це інструменти особливі безпосередньо. Скажіть, будь ласка, а черги людей з окупованих територій, але які не виїжджали в Україну, вони зараз спостерігаються? Людей, які політично не включені, але з 14-го року лишалися, вони рухаються кудись до Ростова, до Краснодара чи ні? Стабільно все з пересічним населенням окупованих територій, яке живе там з 14-го року. Отут цікаві міграційні процеси. Ще раз, давайте ми всіх під одну, як каже Гербенко, не будемо грести. От люди всі різні. Да, частина людей там була з надією, що прийде Російська Федерація, і в них там буде квітучий сад. От, ідем. Не сталося. От, частина людей є ті, які з самого початку ми нічого не могли їх зробити, але їх дуже мало тих людей, от, які були заточені, як ви кажете, під Росію. Частина людей, яка була завербована певними спецслужбами Російської Федерації. А це, повірте, але це маленький тільки відсоток від того всього населення, які там є. Не треба всіх їх демонізувати і казати, що всі вони однакові. Повірте, коли туди повернеться наша країна, ми з вами з'ясуємо, що дуже багато з них нам допомагало, дуже багато терпіло і чекало, поки повернеться там країна. Не треба всіх от так, що вони пане там Олексій, всі. Пане Олексій, з чого ви робите висновок, що ми демонізуємо населення окупованих територій, незрозуміло? Кожен знайде свою шуфлядку. Звичайно, але з чого ви робите висновок, що ми демонізуємо населення, якраз тут
Про Луганщину я можу говорити особисто, зважаючи на особистий досвід. І однозначно, на щастя, там геть не всі люди, вони за Росію і досі. Вони чекають приходу України. Скажіть, будь ласка, але якщо про партизанський рух в Криму, в Херсоні на окупованих територіях ми говоримо часто, то про спротив саме в Луганщині і в Донеччині можна почути нечасто. Чому? Ви навмисно не виносите це в медіа? Чи тому, що сильного спротиву на тих територіях Донбасу немає? Поясніть ці процеси. Мало хто знає, що там відбувається. Дивіться, одна справа робити спротив на Херсонщині. Звичайно. От, ну, і інша справа робити спротив на території Донецької, Луганської області. Те, що там спротив існує, от, ворог це періодично відчуває. Давайте я вам так коректно скажу. Більш того, ви як людина з тих країв, як і я, ви чітко знаєте, от, що там багато, дуже багато патріотів, от, які там до цього часу мешкають там. От, і я єдине, що ви, може, не демонізуєте, але от є люди, які в суспільстві кажуть, що вони там всі однакові, бачать номер автівки, які там донецькі, болгарські, відразу нагати. Нам треба припиняти цю традицію, нам треба розуміти, що нам треба буде відбудовувати єдину країну. От, і повірте, ми це зробимо обов'язково спільними зусиллями. От це обов'язково буде зроблено. Пане Даніло, ще одне важливе уточнення. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, деякі росіяни вже виходять на контакт і пропонують свою співпрацю Україні. Ми розуміємо, що це в контексті якраз уникнення відповідальності. Коли ми згадуємо звільнення Київщини, і якраз рік тому в цей період Україна і світ дізналися про перші жахіття російської армії після повномасштабного вторгнення. На вашу думку, чи вдасться головним ключовим фігурантам уникнути покарання за ці злочини? Це питання спільної світової моралі, яка вона буде, як вони будуть відноситися. Дивіться, людина на прізвище Путін, це вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, яке приймало участь, яке безпосередньо давало вказівки. Вбивати мирне населення, вбивати людей, обов'язково мають нести за це відповідальність. І ніяких толерантних підходів до тих людей бути не може. Сьогодні в світі починаються такі, знаєте, процеси, що якщо він президент, то він є недоторканий, а от у нас тут міжнародний кримінальний суд, а давайте зробимо якісь ще, там ще інші, якісь гібридні зараз пропонуються. Дивіться, це вже буде питання моралі світового суспільства, наскільки вона буде подвійна, чи вона буде врешті-решт єдина. І це за це зараз іде велика боротьба. От. Але повірте, якщо хтось вважає, що має бути якесь спрощення ситуації і має бути прощення, от, то такого не має бути, тому що це обов'язково повториться. Я хочу нагадати, дивіться, літо 2014 року, MH17, 298 цивільних громадян за вказівки Путіна, військової техніки Путіна вбивають на території нашої країни. Це відомо було всім, починаючи ще з літа 2014 року. В тому числі 60 дітей знаходяться на борту цього літака, із них 3 немовля. Якщо б ця мерзота вже в 2014 році понесла за це покарання, ми б не мали, може би, сьогодні ту ситуацію, яку мали. Все треба робити вчасно. Так. Вчасність покарання, вона, точніше, невчасність, розв'язує руки агресору. Пане Олексію, дякуємо вам. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України, був разом з нами.